Незважаючи на завчасне повідомлення власників торговельної мережі про перевірку, провести її не вдалося. Причина – перешкоджання діям посадових осіб. Співробітників Державної служби з надзвичайних ситуацій, попри присутність поліції, до магазинів просто не пустили. Аргументували тим, що на час інспекції на об'єкті не було ані керівника, ані іншої уповноваженої особи. Не допущено до перевірки інспекторів. Що зафіксовано на відео та з залученням органів Національної поліції в Миколаївській області. За результатами перевірки було складено акт про недопущення до перевірки по двом об'єктам ТОВ «Новострой Люкс». Журналісти, які все ж таки пройшлися коридорами торговельних центрів, побачили, що в обох будівлях зачинені евакуаційні виходи та захаращені шляхи евакуації. Нагадаємо, після масштабної трагедії у сусідній державі Кабмін доручив позапланово перевіряти місця масового перебування людей. На Миколаївщині під інспекцію припадають понад 1200 таких об'єктів, серед яких торговельно-розважальні центри, школи, дитячі садки тощо. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини.